Познайомились у волонтерських пабліках і вже на третій день спілкування зрозуміли, що закохалися один в одного. Тоді ж Джеймс без вагань запропонував Наталії одружитися. Каже, їхні почуття загострила війна. Наталія – сильна жінка. Раніше я вважав, що таких сильних та емансипованих жінок не буває. Але зустрів Наталію і був здивований. Спочатку було непросто спілкуватися. Використовували мобільні перекладачі за допомогою рук та ніг, як кажуть. Але згодом стало простіше. До того ж, я помітив, що між нашими народами великої різниці немає. Є маленькі, котрі не заважають порозумітися. Волонтерить Джеймс в Україні із березня минулого року. Подорожував світом. Коли дізнався, що Росія розв'язала масштабну війну, вирішив допомогти Україні у протидії ворогові. Планував воювати у лавах іноземного легіону, але зрозумів, що буде кориснішим як військовий волонтер. Протягом року возив на передову гуманітарні вантажі і під час таких поїздок несподівано для себе у прифронтовому Запоріжжі зустрів своє кохання. Неочікуваною ця зустріч була й для запоріжанки Наталії. В добрий путь, на довгі-довгі роки, на щастя. І саме головне, бережіть один одного. Побратися закохані хотіли ще раніше, але на заваді стали міграційні проблеми британця. Тепер, коли візу, що дозволяє йому і надалі залишатися в Україні, подовжили, мрія Джеймса та Наталії поєднати свої долі нарешті здійснилася. Нарешті ми сім'я. Я дуже щаслива. I'm happy. Oh, yes, very, very happy, yes. It's taken a long time to get this sorted out and now we have it. Hello, Mrs. Caprini. Гірко! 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 Після урочистої церемонії молодята обмінялись державними прапорами двох країн. Як голові новоствореної родини, друзі подарували Джеймсу козацьку булаву. Втім, чоловік повідомив, що право лідерства у сім'ї надає дружині. Ще сильніше за мене. Чим? Тим, що стоїть до кінця на своєму і ще сильніше за мене. І я дуже рада, що я зустріла такого сильного чоловіка. Як буде проходити ваш медовий місяць? Медовий місяць? Такий буде міні-медовий місяць. Плануємо коротеньку поїздку. Так. Де? Якщо не секрет? Ще не знаємо. Ну, десь недалеко, бо тут багато дуже справ зараз. Запрошені на весілля колеги Джеймса розповідають, чоловік веде дуже плідну волонтерську діяльність. Особисто їздив на лінію фронту, дізнавався про потреби військових та цивільних і привозив із Європи вантажі з найнеобхіднішим – ліки, військову техніку та амуніцію, предмети побуту, продуктові набори. Він як воїн просто, і все. Просто в нього є свій стержень, і він просто бере і робить. Він дуже багато знаходить людей і допомагає комунікувати їм один з одним і привозити саме те, що потрібно для війська, а не просто так. Завантажили машину, привезли. Він вже знає сам, він приїхав на фронт, він подивився, що є в хлопців, чого немає в хлопців, да? Що є потрібно військовим, цивільним. І дуже багато людей зараз орієнтуються на нього. З Британії, я знаю, там 5-6 чоловік точно, волонтерів, орієнтуються, як працює він, вони починають так само працювати. Подружжя Капріні запевняють, залишаться в Україні після перемоги, відбудовуватимуть звільнену від ворога державу і сподіваються на поповнення в родині. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.